про роботу не хочеться поговорити. Дійсно, зрозуміло, що для нас так звільнили роботи, не це перемога велика, утім, мало хто з людей розуміє, наскільки складно це було, і коли почали оприлюднювати деякі дані, як наші бійці просто повзли на животах по мінних полях, а це дійсно заслуговує на те, що уваги з нашого боку, так, і акцентуації на цьому, і шани нашим бійцям, це просто низький уклін, адже кожен сантиметр нашої землі звільняється дуже-дуже тяжко. І запитання до вас, от кажуть, що, якщо ви знаєте, кажуть, що саме там, в Роботиному і поблизу цього населеного пункту, поля заміновані з якимись надзвичайними методами, чеченськими методами і так далі. Чи правда це? Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що звільнення Роботина – це була довготривала операція з залученням багатьох підрозділів. Для об'єктивності треба казати, багато підрозділів там працювало, в цьому напрямку наші хлопці свободівці також приймали безпосередню участь. На жаль, там і поранені були, зараз проходять реабілітацію. Стосовно мінування, так росіяни і покладали, російські окупанти, великі надії на те, що вони все довкола замінували, грубо кажучи, в три ряда. І вони продовжують далі мінувати, як вручну, так і за допомогою спеціальної техніки. Навіть зараз, якщо вони полишають якісь позиції, то вони там попередньо все мінують. І коли до наші штурмові загони купають їх з якихось позицій, заходять туди, то там ще треба, по-перше, зачистити все, бо росіяни залишають купу різних подарунків небезпечних, скріпитися. Ну і в той же час буває дуже часто по нашій піхоті з неба росіяни працюють із дронами. Грубо кажучи, ще й з неба все мінують і скидають. Ну, це абсолютно правда, да, що вони дуже активно мінують, покладають на це великі надії. І далі у них там ще вглиб території також є і міні-поля, і загороження, всі ці інженерні, які, коли ми будемо звільняти і просуватися вперед, це дуже довга така робота, по їх, по-перше, розвідку провести, по-друге, потім все то розмінувати, зачистити, закріпитися. Ну, от така робота дана сьогодні є. Костянтине, ми дивимося, власне, на зміни. Та? От кожної доби змінюється, і приємно, що змінюється в напрямку півдня, Азову, лінія, яку визначають на Deep State мапі як лінія фронту. Тобто збільшується, скажімо так, сіра зона, і ми бачимо, що в районі Роботиного весь час ось цей прорив, він йде на розширення. Як виглядає зараз ситуація в двох напрямках – на Вербовий і на Новопрокопівку? Розкажіть те, що можна розказати станом на цю хвилину. Ну, да, загальна зараз, так, ну, в глобальному плані задача розширити лінію фронту, закріпитися для того, щоб наші хлопці, знаєте, щоб не було провалів, щоб росіяни не затягували вогневий мішок, те, що вони намагалися, зокрема, в Роботиному зробити. Там теж не ідіоти стоять підрозділи, тут стоять десантники, морпіхи, які мають там досвід бойових дій, починаючи з першої російсько-чеченської війни. Наразі є там певні особливості рельєфу місцевості, які трохи ускладнюють нашим хлопцям в просування вперед і вибиття ворога, але якби тому і застосовують наші хлопці різну тактику для того, щоб подавляти вогневі точки ворога і вибивати його з тих чи інших позицій. А насамперед дуже класно працює наша артилерія. Сьогодні та ж сама західна зброя вдали. А ми вже дістаємо, пане Костянтине, до цієї автодороги, яка є таким головним логістичним хабом російських окупантів. Це ми говоримо для тих, хто зараз не має мапи перед собою, про, зокрема, ті дороги, які йдуть недалеко від Токмака. Від Токмака, так. Ну, скажімо так, ті успіхи, яких українські захисники досягли за останній місяць, серед іншого, завдяки тому, що взяли під вогневий контроль низку автомобільних дорог і логістичних шляхів, поламавши росіянам ту ж саму систему постачання.
Угу. А чого ми довго чекали і нарешті побачили станом на сьогоднішній ранок, це певна динаміка трошки східніше, а саме в районі Старомайорській напрямку на Стару Млинівку з'явилися стрілочки ударів в напрямку півдня, це значить, там щось відбувається. Ну, звісно, відбуваються бої, стрілецькі, артилерійські зіткнення з російськими окупаційними підрозділами. Ведеться робота щоденна, буденна щодо подавити вогневі точки, вибити ворога, зайти, зачистити, закріпитися і далі готувати, грубо кажучи, плацдарм для просування вперед. Костянтин, а просто скажіть, ми маємо вже інформацію, власне, що так звана перша лінія пройдена, лінія Суровікіна в певних місцях, де там нам лякали зуби дракона і казали і так далі. Вони вибудовують ще якусь додаткову лінію, прямо отак на, з коліс на марші, чи ставка є на утримання того, що є, а за той час мурують і обмуровують фортецю Токмак, як вони кажуть, крепость Токмак і крепость Мелітополь вам ніколи не взять. Як ну, я не казав би, що там прямо аж так уже прорвана перша лінія оборони. Угу. Можливо, це просто хтось намагається інформаційно піднятися на цій темі. Росіян і перші, грубо кажучи, такі захисні лінії і далі там глиб території дуже грамотно побудовані. Це різноманітна, багатошарова, заплутана система мінно-інженерних, мінно-вибухових різних там загороджень, як і штучні, так і природні. І я ж казав вже, що вони використовують особливості місцевості, рельєфу для того, щоб стримувати наше просування вперед. Пане Костянтине, є відчуття, що ще перекидають росіяни свої війська саме на Запорізький напрямок, і їх стає все більше? Ну, я не тільки відчуття, ствердження, що вони заводять і поповнення, а також ті підрозділи, які стоять, них тут вони не приховуючи проводять рекрутинг у свої ряди, зокрема, це ці підрозділи, які з Криму, у них тут декілька підрозділів стоїть, плюс вони проводять періодичну ротацію, там десантників на морпіхів міняють і обратно, якби плюс вони очікують, і до них заходило підкріплення, яке проходило злагодження на полігонах в Ростовській області. Також у них є низка полігонів на тимчасово окупованій території Запорізької області, де так зване народне ополчення, це таке парамілітарне формування з місцевих колаборантів і зрадників, проводить там тренування, поки що їх залучають разом з російською воєнною поліцією до якихось там охоронних функцій, але цілком ймовірно, що їх також кинуть на фронт затикати дірки для проти нашому пересуванню, тому що по такій же системі створювали цей колаборантський батальйон Судоплатова з місцевих зрадників. Вони теж спочатку типу там якісь охоронні функції виконували, охороняли якісь посадки, а потім їх кинули на фронт протистояти українським силам безпеки. Костянтине, мусимо вже йти робити паузу, але от останні секунди, просто скажіть, ми бачили декілька діб підряд, і всі нам з різних ділянок фронту говорили про зменшення кількості застосування артилерії, обстрілів, і всі військові нам казали, щось вони та й готують, щось там має відбуватися. От зараз що вони далі щось там готують, справді зменшилась кількість обстрілів, чи вже зрозуміло, чому воно було так пару днів тому? Ну, дивіться, то, що я можу сказати, то вони можуть, наприклад, зменшити кількість обстрілів саме наших позицій, але акцент перенести на цивільні громади. Потім зменшують обстріл цивільних громад, збільшують обстріли позицій на лінії бойового зіткнення.